Святковий привіт вам, любі друзі, і вітання усім матерям. Будьте здорові, щасливі та мудрі. Пробачайте нас, любіть та будьте поруч. Мене звуть Даринка Борис, і сьогодні я вам розповім про львівську героїчну маму, яка народила аж 4 малят за раз. Ходімо знайомитись. Це багата дітьми родина Волкових. Зранку і аж до вечора у будинку не вщухає дитячий сміх, гамір від забав та щоденних справ. І тільки подумайте, 5 дітей та великий будинок, і ще чимало домашніх улюбленців. Усе це на плечах справді героїчної матері, пані Ольги. 10 років тому у сім'ї Волкових народилось одразу 4 дітей, 3 дівчаток і хлопчик. Це приголомшило не лише батьків, а й медиків усієї країни. Хоч пологи були важкими, але пані Ольга зуміла народити Анну, Марію, Варвару та Михайла. Але окрім них, у родині вже був на 6 років старший братик Ігор. Відтоді щаслива мама виховує аж 5 дітей. Зізнається, це цілодобова робота. Радощі, прикрощі, взаємодопомога та недоспані ночі. Усе це буває, коли у родині одна дитина. Але коли їх 5, годі й уявити. Крім того, у родині ще 2 собаки та кішка. Пані Ольга розповідає, діти дуже швидко ростуть і допомагають один одному із уроками та мають домашні обов'язки. У вільний час родина катається на велосипедах та любить поїздки на природу. 5 школярів у сім'ї здається великою складністю для батьків, але не для самих дітей, адже вони завжди матимуть багато рідних людей поруч. Я впевнена, що велика родина – це велика дружба, розрада і підтримка у житті. Бути мамою – це важлива місія і робота. А як це бути багатодітною мамою? Ну, багатодітною мамою бути дуже весело і цікаво. Більша частина часу проходить на кухні, так. Якби я не любила цю справу, напевно, я би вже тут десь пала геройськи на тій кухні. Опишіть свій побут. Чи діти допомагають вам? Допомагає чоловік, тато дітей, допомагають діти, допомагає старший син, однозначно. Допомагає там, наприклад, зробити з ними англійську, те, що мені, наприклад, на що в мене не вистачає часу, але він це може зробити. Ну і діти допомагають мені вже з хатніми справами, допомагають прибирати, допомагають сортувати, ну, білизну, наприклад, допомагають щось готувати, такі цікавенькі, наприклад, тортики, якісь млинці. Як вдається тримати дітей у дисципліні і приділяти усім увагу? Ну, дисципліну у нас вдається тримати татові. Тато тримає в дисципліні мене, я тримаю в дисципліні дітей. Отже, ми якось так нас групує і головує над нами татко. Що ви сьогодні побажаєте іншим мамам? Хочу побажати любити своїх дітей. Радості в житті. Поважати своїх дітей, поважати їх бажання, розвивати своїх дітей, любити себе і свою родину. Мама – це найважливіша людина у житті кожного з нас. Завдяки її підтримці ми досягаємо висот та прагнемо кращого. Такою є і пані Ольга, а її діти приготували для мами святкове привітання. Мамо, я бажаю тобі радості в житті, щоб ти завжди була з успіхами і всього найкращого. Щоб ти була щаслива, щоб в тебе все було добре і успіхів тобі на роботі. Я бажаю, щоб ти була гарною, щоб ти готувала багато їжі. Бажаю, щоб вона завжди, щоб вона лишалась такою, як є, щоб вона завжди була весела. Я бажаю тобі чим довше залишатись молодою, на нас так поменше, більш лагідно до нас ставитись, не бути такою строгою. І ми тебе всі дуже любимо і підтримуємо. А
для мене, звісно, що моя мама найкраща. Люблю тебе, ціную та поважаю. Вітаю зі святом. А з вами була я, Даринка Борис. Щасти!